Загиблих під час Другої світової війни рідних та близьких згадують сьогодні хмельничани. Батько воював, дід воював, дядько воював. Батько вернувся, бо батько в мене був з 10-го року і помер. Він був льотчиком. Батько мій загинув у 45-му році. Ну так, да. 9 мая була побіда, а його 6 мая розірвало осколок. Тяжко вспоминати, але ж треба пам'ятати тих людей, які погибли, які дали нам можливість продовжувати життя. 25 березня виповниться 74 роки, відколи обласний центр, який тоді звався Проскурум, звільнили від нацистських окупантів. Під час визволення території Хмельниччини, розповідає голова обласної ради ветеранів Володимир Купратий, загинуло близько 30 тисяч військовослужбовців. Це було звільнення і міста, як обласного центру, і області, на той час, яка називалась Кам'янець-Подільська. Ми знаємо, що область звільнена від німецьких фашистів в результаті успішного проведення Проскурівсько-Чернівецької операції. За звільнення нашої області загинуло біля 30 тисяч військовослужбовців. У звільненні області приймали активну участь і партизани. За словами Володимира Купратого, за період нацистської окупації на Хмельниччині було розстріляно і замучено 478 тисяч осіб. Сьогодні загиблих військових та мирних жителів згадали хвилиною мовчання і поклали квіти до могил невідомим солдатам. Це дуже великий подвиг. Ми дуже цінуємо те, що вони зробили. Я дуже вдячна цим людям за те, що вони воювали, вони показали свою мужність. Ці люди поклали життя заради нас. І зараз ми можемо пишатись ними, тому що вони захистили нас, і зараз ми можемо жити в буквальному мирі. Хоч і на сході йде АТО. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.